Двоє чоловіків постраждали від вибуху гранати в Одесі. Інцидент стався вночі на Люсдорфській дорозі. Як повідомило місцевому управлінні поліції, між групою чоловіків виник конфлікт, і один з учасників жбурнув гранату в інших. На місце оперативно прибули вибухотехніки і медики. Постраждалих доправили до лікарні. У них незначні травми. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Ну, а власника гранати розшукують.